Ми біля будівлі Тернопільської благодійної організації «Карітас». Ці портфелики сьогодні утримують 250 дітей з малозабезпечених та багатодітних сімей. Учасник акції «Шкільний портфелик» тернополянин Юрій Величко каже, його дочка Іванна цього року піде до першого класу. Дитині самі цікаво теж, що її подарують. Вона така, у нас перший раз до школи йде, перший клас. Вона думає, щось сподівається, що щось до школи дадуть. Вона дуже хоче якісь зошити, якісь хоче олівці. Такі. Зібране шкільне приладдя та портфелі освятили директор благодійного фонду «Карітас» отець Андрій Марчук та його заступник отець Роман Загородний. Учасник акції Микола Грицик приїхав з села Мишковичі Тернопільського району. Він показав, що в його шкільному портфелі. Я маю і зошити, і пенал, і ручки, і все, що я маю у портфелі. За словами координаторки акції Аліни Мус, шкільне приладдя для дітей збирали працівники «Карітасу» та підприємці. В першу чергу ми складали список із цих діток, які в нас вже є в проєкті, як я казала. Тобто це є проєкт соціально-педагогічна робота з дітьми та молоддю, допомога на відстані, дітки, які є батьки, яких є користувачами благодійної їдальні та гуманітарної допомоги. І записували дітей, згідно їхнього статусу, які зверталися до нас. З однієї сім'ї одна дитина. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.